В усіх школах та садочках Миколаєва стартував всеукраїнський проєкт «Шкільний офіцер поліції». Миколаївський шахіст Олександр Зубов обіграв чемпіона світу норвежця Магнуса Карлсена. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Фейсбук. Доброго ранку! В усіх школах та садочках Миколаєва стартував всеукраїнський проєкт «Шкільний офіцер поліції». Миколаївській загальноосвітній школі номер 51 відбулось відкриття. Запросили всіх 4 шкільних офіцерів поліції. Серед них Юлія Рябокінь. Розповідає, цей проєкт допоможе дітям зрозуміти, що поліцейські допоможуть у будь-якій ситуації. Модель «Шкільний офіцер поліції» є однією з прикладів ефективної співпраці поліції і громади. Для того, щоб створити безпечне середовище серед учнів навчальних закладів. Ми також будемо проводити різноманітні лекції, профілактичні бесіди на дуже велика кількість цих тем. Це все буде проходити в ігровій формі, з завданнями, все буде в інтерактивній такій програмі, інтерактивній програмі. Для того, щоб всі розуміли, що поліція – це не каральний орган, це є друзі, допомога, наставники. Всі шкільні офіцери поліції проходять спеціальну підготовку, підвищують рівень кваліфікації, а також мають навички психологів. Адже спілкування з дітьми у них в пріоритеті. Протягом 2 років ми працювали над проєктом «Шкільний офіцер поліції». В даному моменті до Нового року буде запущено майже по всій Україні, там, де є патрульна поліція, буде шкільний офіцер поліції. В місті Миколаєві буде працювати 4 шкільних офіцера поліції, які будуть закріплені за районами, будуть працювати з дитсадків, навчальних закладів, школ, вищих навчальних закладів, а також навіть в автошколах. Буде затверджено певний план заходів, який буде потім доведено до відома кожному директору в школах, кожному ліцею. Йде, буде такий певний розпорядок, коли будуть навідуватися шкільні офіцери поліції, будуть також позапланово приходити на будь-які там свята, можливо, спілкуватись додатково, будуть спілкуватись з батьками на будь-яких там батьківських зборах. І, можливо, якщо цікаве будь-якого батька певна інформація щодо дитини або щодо певної події, то будуть давати кваліфіковану відповідь. 15-річний Дмитро Дрюк навчається у 9 класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 51. Говорить, такий проєкт важливий для дітей. Я надіюсь, діти зрозуміють, що поліцейських не треба боятися, їм можна довіряти, вони добрі люди, які допоможуть у скрутну хвилину. Співробітники говорять, хочуть збільшити відділ до 10 чоловік, аби додатково виїжджати в область. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський шахіст Олександр Зубов обіграв чемпіона світу норвежця Магнуса Карлсена. Це сталося у 7-му турі чемпіонату світу зі швидків шахів, що розпочався 26 грудня у Санкт-Петербурзі. Олександр Зубов грав білими і зумів переграти Карлсена, який є абсолютним чемпіоном світу. А ось наступну партію Зубов програв. Українець не переграв росіянина Петра Свідлера. Після 8 турів Зубов має 5 очок і посідає 31 позицію. Наступну партію українець зіграє проти представника Вірменії Роберта Ованісяна, який має такий самий очковий доробок. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.